Відзавтра в текстовому режимі має запрацювати програма «Є-відрядження», за якою військовозобов'язаним чоловікам буде дозволено виїжджати з України. Скористатися цією послугою зможуть ФОПи, юридичні особи приватної фірми, власності за певних умов. За межами країни буде дозволено перебувати не більше 7 днів, і для виїзду також знадобиться дозвіл військкомату. Про все розкажемо за декілька секунд. Поїхали.